Чи можна і як з'єднати витяжку, кухня і два санвузла, якщо вони знаходяться в різних кутах будинку, одноповерховий будинок, горище холодне? Дякую. Значить, друзі, у мене є вебінар про вентиляцію котеджа, де я пояснюю, що у нас закладено в нормативи, в ДБН. Буквально сьогодні мені телефонував клієнт по консультації, з гордістю розповідав, що він зробив витяжку в кожній кімнаті, як я даю поради. Так от, я ніколи таких порад не давав. Ніколи. Цю ахінею несуть а-ля блогери без будівельної освіти. Ті, хто має будівельну освіту, ніколи такого казати не будуть, тому що це абсурд. В кожній кімнаті робити вентиляційний канал. Це безглуздя, тому що ми втрачаємо купу-купу енергії, і сенсу в цьому ніякого немає, тому що у нас є коридори, у нас є хазяйські приміщення, і повітря повинно проходити скрізь ці приміщення, через коридори, ті ж самі, через холи. Дивіться вебінар по природній вентиляції в приватному будинку, будь ласка, на моєму каналі, на цьому, україномовному. От, далі йдемо. Далі у нас дійсно в ДБН написано, що коли у нас природня вентиляція, дозволяється використовувати вентилятори. Все ж таки дозволяється, що є, то є. Але доволі потужний вентилятор може все ж таки десь опрокидувати тягу, якщо буде недостатньо припливу повітря. Тому з цим треба бути обережним. Але чому я на цьому зупиняюся? Справа у тому, що у нас є нормативи по тому, як робити комін. Нагадаю, що якщо у нас є з вами дах, при цьому немає значення, він скатний або плаский, нормативи однакові для всіх. Вони кажуть наступне. Якщо ми знаходимося в зоні конька, вище мінімум на 500 мм. Якщо ми знаходимося 1,5 метра, 1500 від конька, ми можемо зробити з вами в горизонті. Але я хочу звернути вашу увагу, що у коміна може бути один вентканал, інший вентканал. Рахуйте по найгіршій ситуації. По найгіршій. Зрозуміло? І далі, якщо у нас відстань більше 1,5 метрів, береться 10 градусів кут нахилу, і ми можемо робити комін таким от чином. Так от, ці параметри, ці вимоги, вони стосуються саме природньої вентиляції, не забувайте про це. А тепер дивіться питання, чому я так дуже зупиняюся на цьому. Кухня і два санвузли. Справа у тому, що доволі часто на кухні і в санвузлах використовується примусова вентиляція, ставляться вентилятори. От такий. Чому? Тому що все ж таки, коли ви приймаєте ванною душ, дуже велика кількість вологі, а природня вентиляція, вона дуже повільна. І вона дуже повільно буде забирати цю вологу. І для того, щоб пришвидшити цей процес, щоб зменшити вірогідність появи грибка в цьому приміщенні, стоїть вентилятор. Або просто, котрий вмикається зі світлом, але він, або вентилятор, котрий має датчик по вологі. Тобто, піднялася волога, він вмикається. І таким чином висушує це приміщення. Так от, знову повертаємось з вами до планшету. От все це не відноситься до цієї вентиляції. Ну, в житті так складається. Я дуже сумніваюся, що ви зробили санвузол без вентилятора. Так от, якщо у вас на кухні, наприклад, є канал природньої вентиляції і витяжка примусова, то для примусової вентиляції ви можете використати грибок. Наприклад, у нас з вами є вентиляційний канал, це наша кухня, там звичайна природня вентиляція, один канал, другий канал у нас примусовий, тобто витяжка. А санвузли у нас знаходяться в іншому місці, і ми можемо тут використати з вами звичайні грибочки. Так, дивіться, щоб поставити їх утеплені, ну вони умовно утеплені насправді, ну трошечки, нехай будуть, але оцей от норматив, що я жовтим кольором виділив, він не стосується примусової вентиляції. Там трошечки інші вимоги для зони викиду, але якщо ви ставите оцей грибочок
над дахом, то це задовольняє нормативу. І, в принципі, ви можете два санвузла поставити, два грібочка в тому місці, де вам треба. Але я хочу звернути вашу увагу, що труби, котрі йдуть в зоні горища, бажано гарно утеплювати. Чим краще ви утеплите ці труби, тим менше вірогідність конденсату в цих трубах. Тим менше буде цього конденсату. Не забувайте, будь ласка, про це. Добре? Так. Радий, що ви почули відповідь.